Доброго дня, Крижопільський район, село Городківка, до заводу, який належить батькові Петра Олексійовича Пороха, нашого гаранта, стоїть полу, як би сказати, ешелон, состав з удобрення. Як тут написано на бочках, ось такі номера телефонів, ось тут написано і вагони російські. А звідки скрізь вагони ці у вас тут, скажіть? Звідки вагони оці у вас тут? Ми. Прямому? Не знаєте? Ну, оці КАЗ звідки везете? Не знаю. Ну, а на бочках можете сказати, що написано? На що? А, ну, я читаю. А завод це старого Порошенка? Не знаю, чи... Ні, ну, вроді би ж належить, не вроді би? Вроді би, да. Спасибо, бать. Ні, ну от просто дивись, я що знімаю, я... В нас війна на сході, да? І всі кажуть, що не торгують, я навіть не знімаю вас. Всі кажуть, не торгують з Росією, все, санкції вводять в Росію. А це завод, який належить старому Порошенку, блядь. А він КАЗ возить, блядь, з Кацапетовки, на вагонах чорним по білому написано. Москов, Рус. Та подивіться, ось прямо на бочці написано. Номера плюс 7. Москов, ви ж бачите? Оце в нас, блядь... Муділа, якому до заводу лишилося, он... Зараз я проїду машину і покажу спеціально, що це старого Порошенка завод, блядь. А вони, сука, торгують, падло, блядь. Ось КАЗ стоїть, Москов, Рус, російський. Що там, удобрення, карбомідом. І що це, ям'якан, що там? КАЗ. Це удобрення КАЗ. Ось така, я хотів дорогу, звісно, зняти, яка тут дорога, але тут вже попалося таке, що нема що й дорогу знімати. Зараз покажемо, що це дійсно старого Порошенка завод. Поїхали б йому, Сергій, бо телефон сядеться. Чи ти прямо? Ні, нема, нема інтернету. Тут, блядь, не то, що дороги нема, зато є російські вагони, блядь, з касом російським. Давай, Сергійко, бо сяде телефон, мало зарядки. Хочу дійсно показати, що це вагони заходять. Сахарний завод, елеватор, село Городківка, Крижопільський район, Вінницька область. Стоїть, цистерни стоять з касом, які заходять, і зернові вагони, які заходять. Укрространс теж. Укрространс. От тобі, пожалуйста, вагони. Ось це. Елеватор. Область, село Городківка, Крижопільський район, де більшості землі, ось такі дороги ще будуть. Але з дорогами то інше. Ну коли він падлюка сам, блядь, торгує з москалями, про що ми говоримо? Ось це. Що це село Городківка, що це дійсно тут, а не десь я зняв в іншому місці. Вже 100 років публічно нікуди не виходив, не знімав нічого, але, ну, отака от ситуація. Чувак, який на... Жилецький вийшов, так, Порошенко стане. Ну, кажуть так, ну, це дітище бізнеса, бізнес Порошенка. От тобі зараз покажу. І на ньому ж розташований елеватор. Тільки до в'їзду та й назад, бо багато відео знімати теж можна. Так. Фотографії вже там і на відео видно, що... Все, ось написано. Крижопільський цукровий завод. Можете подивитися, кому він належить. І побачу, я зараз знову ще раз вернуся, зроблю фотографії. Ось. А банер, що то таке? А, ось тобі і банер є. О. Прат ПК Поділля підтримує спортивний СК клуб. О, ось тобі все повністю є. Завод Порошенка, який стоїть состав з вагонами касу,
з надписами. Макс, які там надписи точно? Москов, Рус Москов, да? Плюс 17. Стоїть удобрення касу, стоїть на заїзд. Ось тобі, Петро Олексійович, кому війна, а хто і торгує з агресором. Вкотре підтвердження.